Роздруковані маяки з Південного узбережжя, Чорного моря та Дніпробузького лиману. Всього в країні Андрій нарахував їх близько 60. Це маяк острова Зміїни, який зараз, я вважаю, знають майже все населення земної кулі. А ці маяки – це то, що розташовано у Миколаєві. Це широка балка, Сіверсов задній маяк, це теж Сіверсов передній маяк. Також вже роздрукований пожарський маяк, який розбили під час Другої світової. Є маяк з острова Джарелгач та Станіслав Аджегольський. Це міні-копії, роздруковані на 3D-принтері. Процедура триває близько 20 годин. Найскладніше – це креслення. Тому що 3D-модель – це дуже кропотлива робота з кресленнями, з фотоматеріалом, історичні документи. Підготувавши дані і креслення та роздрукувавши модель, її збирають та фарбують. На моделях витримують всі елементи фасадів та конструктивних особливостей. На цьому маяку, ось у цьому віконці, стояв дуже потужний ліхтар, а зараз технології змінюються. І ось ми от здесь зробили такі дві маленькі, такі, от як подивитися, стоїчки. Це вже сучасне обладнання, яке дає сигнали на кораблі. На стінах маяку на острові Зміїни можна побачити український тризуб. Станіслав Аджегольська модель має гіперболоїдну конструкцію однотипну з миколаївською вежею Шухова, модель якої можна побачити на виставці «Світ в мініатюрі», що експонується в краєзнавчому музеї. Зараз моделі виконані в довільному масштабі. Партіями по ходу виготовлення ці фігурки передаватимуть в Миколаївський музей суднобудування та флоту. Згодом деякі моделі доповнять виставку «Світ в мініатюрі» в масштабі 1 до 87. Олександр Гордієнко, Суспільне новини, Миколаїв.